маршрут. Это еще забыл вчора. Пише 248 кілометрів, але я зробив там 260 з гаком. Бастія, далі південна, північна точка. Далі поїхав Іль-Рус, Кальві і от зупинився тут у Піані. Далі поїдемо приблизно от так, Аржес, Аджасьо, і потім тут я ще не знаю, яка дорога. Потім десь от Пропріано і Боніфаціо. От такі от плани на сьогодні. Запись пошла. Ну что, ребятки, я готов к следующему отрезку до Аджасьо, 69 километров. Окей, ставим так. Флажок на месте, все на месте. Все поставил. Готов. Ничего не забыл в отеле, надеюсь. Был у меня завтрак. Нормальный отель, познакомился с хозяином, с хозяйкой. Куча у него мотоциклов. Тоже мне рассказал много чего интересного, где можно покататься. И говорит, у него тоже такой был мотоцикл, только 10-го года. И он говорит, что типа классный мотоцикл, вообще ну, неубиваемый, экономный и так далее. Но типа резина, которая идет с завода, отстойная, и ее нужно сразу же менять на либо Pirelli, либо Michelin. Так что он говорит, очень аккуратно с этой резиной. Особенно сегодня, потому что сегодня затянуло и будет дождь. Оля. Ну, будем смотреть. Покидаю я Пиано. Было очень круто. Вчерашний ресторан был очень крутой. Я это не снимал, потому что заряжались мои батареи на камеру. Было очень, очень круто. Тут кухня местная, это много всяких штук делают на огне. Я заказал, называется «Ягненок на молоке». Прикольная тема, очень вкусно, классно. Я вот не знаю, как это дерево называется, на котором они все это дело жарят, но запах бомбезный, вкус этого дерева. Солнца нету, а это значит, что прохладно. Хорошо, что у меня штаны с запасом, потому что вчера было немного даже жарковато в них. Дорога пошла трохи між горами. Опа, крутой. Церквушка? А ні, це якийсь ресторан. Власник готелю каже, що кращий період, коли треба їхати на Корсику, це середина травня. Так, середина травня і вересень-жовтень. Всі інші місяці дуже багато народу. Так, виїхав вже я побачив море. Цього літа на Корсиці був шторм, якщо не помиляюсь, його назвали Алекс. І тут було дуже так мощно. Приблизно 20 людей загинули, багато домівок були розрушені. А ще така штука тут буває, то що інколи, як називається, піщані бурі, якось вони мають назву. Бурі. Ці бурі можуть принести пісок на Корсику і к нам також, на Лазурний. Одного разу це було, так всі авто, ну, які залишились на вулиці на ніч, на день, вони всі були в піску. О, байкер, це перший, кого я зустрів сьогодні. Так, тут мені треба повертати сюди, Аджасьо. Сьогодні у нас неділя. Неділю по всій Франції. Це як називається? Пустеля. Французи сплять. Ви бачите? Пустеля. А ні, вон хтось там. Хтось є. Один, два, три, чотири, п'ять. Да, тут випивають каву, шампанське, капучино і так далі. А ми їдемо далі. Total Energy. Да, я вчора проїхав 250-260 кілометрів, і в мене був повний бак зараз, ну так, між одна, як він називається, 3/4 залишається,
Я думаю, что хватит на весь мой паркур. Знову відкривається дуже гарний пейзаж. Море-море. Завжди море. Море-море. А море. Треба завжди дивитися на асфальт. Тому що вчора я вже наїхав на один такий камінець. Ну я так встиг трохи взяти правіше від того камінця. І наїхав трошечки. Реально було страшно. Якщо б я б наїхав повністю, я б не знаю, що б трапилось. Або впав би, або, я не знаю, навіть пробив би, може, колесо. Що це таке, а? Ай-яй-яй. Але я думаю, це нормально, тому що в неділю не працюють ці служби комунальні. А без сонця картинка міняється. Ну, екаліпт, власниця мені сказала, що вона каже, що якщо йде дощ, то треба брати дорогу по морю. Ну, цю дорогу, тому що вітер гони всі ці облачні маси до центру. Там гори, максимальний пік тут 2800. Тобто там все це затримується і там є дощ. Така тут особливість. На Корсиці ще є така тема, що вони хочуть отримати незалежність від Франції. Типа, що Франція окупант. І ну, я поговорив з хазяїном і хазяйкою на цю тему. Він говорить, що йому все одно. Він говорить, головне, щоб все було окей, щоб була робота, щоб платити менше налогів. Ну, а в принципі тут на Корсиці він говорить, яка тенденція. Тенденція така, що якщо ти хочеш зробити кар'єру і заробляти більше грошей, то в основному молодіж учиться и уезжает в Париж. А потом он говорит, когда после там 30 лет они уже начинают задумываться покупать какую-то недвижку здесь и либо сдавать в аренду, либо потом полностью переезжать уже на пенсию вот сюда. То есть на Корсике много пенсионеров. И вот уже много людей, с которых я встречал, они говорят, да, я тоже там работала, там, жила и так далее. Сейчас типа на Корсике вернулась в свой родной дом. Такая вот тенденция. Бизнес здесь туристический хорошо развит. И здесь... А, по поводу недвижимости тоже интересная тема, что он говорит, Пиано, квадратный метр, стоит 3500, в Антип 4500, то есть, ну, это дорого. Вообще интересно очень общаться с местными. Когда ты общаешься, ты узнаешь, понимаешь, что тут, как тут. Тоже забастовки тут есть, он говорит, проблема с этими. Короче, какая-то там забастовка связана с заправками. Я так и не понял, кто именно бастует. Короче, они... А, наверное, типа доставка, которая возит топливо. Ух ты, было. Да, типа доставка, которая возит топливо на станции. Они забастовали. И типа, я такое видел еще в Тулоне, что были огромнейшие пробки. Такая же самая ситуация тут. Он сказал, ну, потому что я чекав, я уже спустился на завтрак. Він же, ну... Зараз почекайте трохи, тому що є там проблеми з заправками. Тобто він там чекав заправитись, казав, була черга. Тому що із чотирьох заправок працює тільки одна. Така от ситуація. Все окей, працює. Перша зупинка. Тут продають сир козі. Сир і овечий сир. І от така от картинка прикольна. Така впадина. Так рівнесенько. Може раніше тут була вода. Круто. А це що таке? Хто там живе? Нема нічого, не... як туди пройти. Це секрет. Окей, їдемо далі. Ось ця маленька машинка називається Voiture sans permis. Тобто ти маєш керувати право, якщо пройшов тільки теорію. І там, якщо не помиляюсь, то з 14 років ти вже можеш
керувати. Така штука практично. Доволі Ажасіо. Власник мені сказав, власник готелю сказав, що Ажасіо ні, це як Ніцца на Лазурному. Ну да, вже я бачу багато стройки, багатоповерхівки, дороги і так далі. Макдональдси, KFC, аеропорт. Є все. Також є окрема лінія для автобуса. Практично. І знову море. Воля. Вон там порт. Чи не розумію, тут полоса для автобуса. Що таке? Напевно так. Червоний колір. Зелений. Арі. Мадам іще. Так, паливо. 1,7, 1,5. 1,9? Оу. Так, тут у нас 50 макс. Треба дотримуватися швидкісного режиму. Вон там порт. Бачили? Порт де... Плезанс. Окей. Встречки. Правий хлопець. Так, він каже, повертай. GPS. Не хочеться їхати прямо. Що робити? Пойдемо прямо. Так, чогось я не розумію. Десь у цього хлопця поворотник і стоп. Дивний номер у нього. Вони воняє бензином. А, от он стоп, окей. Леди. R2A. Ну да, окей. Все чітко. Це Корсика 2А, 1Б, тому що тут декілька департаментів. Їдьмо, гей. Їдьмо, гей. Ну, як вам? Так, з першого погляду. О, тут всякі штучки, ніштяки. Зупиняюсь тут. Що зробимо? Тут в лужу якось заїхати. Якось отак от. Опа. Море. Треба купити бутылку води. Подивлюсь, що там є з локального. Ще що. Та й все, і поїдемо далі. Так, ну тут така ж сама штука, як і основна. Так. У мене три точки в Аджасіо. Одна, перша точка, посмотреть на пам'ятник. Вон он. Пам'ятник Наполеону стоїть, да. Тут є, може бути, з іншої сторони заход. Десь нет заходу, да? Ага, нету. Окей. Потом точка, типа, дом-музей. И еще одно там что-то такое я отметил. Как туда нам заехать, а? Вот вопрос. Сюда. Ну, а так, звісно, про це місто можна зняти цілий випуск. Сюда, ні? Моя мета – це зробити круг навколо Корсики. Не відео про Аджасіо. Много чего интересного есть. Что-то смотрим, включаем GPS, что-то меня водит туда, куда надо. Окей, точка. Так, ага. Стоп-машина. Угу. Я уже был. Рано он меня ведет. Не туда, куда мне надо. Слушайте, я ж на мотоцикле, не на машине, а? Так же ж. Значит, по логике я могу где-то тут немножко сделать вот так вот. Так же ж, как-нибудь вот так вот, опа, вход там, все закрыто. Все, публика интерди. 3 по 14, серьезно. Ну окей, хорошо, ладно. Пойдем на следующую точку. Короче, там памятник Наполеону. С какими-то там с надписями, то ли с городами, то ли с генералами. Окей, поедем туда, дом. А это что такое дом? Ага, исторический дом. Музей. Поехали туда. И как бывает. Сейчас я тоже находится на возвышенности. Памятник. Сдалека немного посмотреть. Он же ж памятник. Я сюда заеду немножко. Все перекрыто. Здесь тоже. Короче, вон там вот стоит памятник. Отворный. Здесь тут якось так. У нас тут, что у нас тут есть? Первая точка. Ну, тут две точки. Первая, другая. И написано приблизно одно и то же самое. Дом, музей Наполеона Бонапарта. Так, ну смотрите, сколько тут народу стоит. Вот это вот дом Бонапарта, семейный дом. И толпа тут нереальная. Вход 7 евро. Понятно, что я тут стоять, ждать всего этого не буду. Кому интересно, загуглите, посмотрите, какие там картинки. И прямо возле этого такого вот типа бар, ресторан, магазин. Даже вот тут всякие чуваки были. Окей, мы идем дальше. Прикинь, сколько народу
там стоїть в сезон. Чергу треба займати з самого ранку. Але вся ця штука, так, це дійсно атмосфера і так далі. Все це подивитися власними очима. Але всі ці штуки є вже в Ютубі, можна і так подивитися, як там було, який там антураж. Але я вважаю, що найкращий вибір – це поїхати по горним дорогах. Тому що до Бонифаціо є 4 дороги. Перша дорога приблизно 130 кілометрів. Вона там їде вглуб острова, а я вибрав дорогу повз моря. І ще поїду там, подивлюся, тому що я поставив вже точки, пляжі і так далі. Тому я вважаю, що це найкраще, що є. Коли я заїжджаю в велике місто, завжди хочеться покинути його. Ну, тому що я вже знаю, що там буде багато народу. Я вже надивився все це. Але є свої плюси, тому що в великих містах є багато всяких історичних монументів і так далі. Ну, я заїхав в Джасіо, подивився так, ну там я покатався приблизно хвилин, напевно, 30 з усіма зупинками. Я вважаю, година – це максимум на велике місто. Далі ми покидаємо Джасіо, їдемо в сторону Бонифаціо. По дорозі, яка буде проходити через гори, ну як звичайно, найкрутіші емоції. А так взагалі хочеться якогось то екстриму. Я отак от подумаю, який мотоцикл потім брати. Я розумію, що це потрібно брати трейл. Ну, можливо, якийсь такий трейл, з яким можна було б з'їхати з дороги і покататися десь по бездорожжю. Надо посмотреть, какие есть. Або взяти трейл трейлом, да? А потім придбати 125, як називається, політіло з голови. Ну, по бездорожжю покататися, да? З гарною гумою. 125, я думаю, це цього буде. Так от по мотоциклах хочеться якось-то екстриму. Наступний мотоцикл – це буде трейл 100%, але я от думаю, як зробити, може, я знаю, що є якийсь там трейл, крос, два в одному. Або придбати трейл, 100% трейл, і маленький крос, мотокрос. Я вважаю, 125 для кросу мотоцикла це буде достатньо. Може у вас є якісь там, ну, хто шарить в цій темі, накидає мені назв. Трейл повинен бути 650 макс, ну, кубів я маю на увазі. Може якийсь то, ну, є трейл-крос, тільки там поміняти, наприклад, гуму і от тобі крос. Поставив таку дорожню, от тобі. Так, розв'язка. Зупиночка зробимо тут. Подивлюсь, куди нам їхати. Стоп, машина. Ну, да. Це то, що я шукав. І так. Отличний пляж. Все дуже круто. Вода шикарна. Ну, звісно, треба його протестувати. Придумайте назву мотоцикліста, який полюбляє пляж і корсиканські штуки. Море крутое, пляж тут бомба. Француженки что-то ходят, ищут вчерашний день. Но море просто сказка. Особенно
вот туда там побольше рыб. И также вот туда вот сплавал, тоже возле камней. Ну, вы все увидите, я там все отснял. Итак, уже сколько там у нас? 371 километр зроблено. Тобто приблизно вже половина. Також тут інша дорога. От цікаво, то що залежить від департаменту, але я бачив чорний асфальт, білий, такий як бетон. І тут от такий от темно-червоний. Залишається у нас 103 кілометри до Боніфаціо. Най-най-най-най-най. Пише, все окей. Так, починаються знову. А тут 90% доріг, яких я тут бачив, які я вже проїхав, це був серпантин. Там буде пряма. Там ще є одне місто. Чим южніє, тим більше кактусу. Смотрите, скільки їх тут. От уже їду, і вони отак от возле дороги ростуть. І лепешок коров'їх. Упс, чуть не туди, сюди. Називається, розогнався. Давай. Вон скільки буренок. Буренки. О, прямая. Слушайте, тихо. Я вижу знову море. Горы. Поле, медали? Тут, наверное, кукуруза, скорее всего, была. Хорошая идея тоже на велосипедике островок обкрутить. 10 дней. Кемпинг. Воу, сколько там кемпингкаров. Караванов, точнее. Как у нас ограничения? 80, походу. Вон там пляж. Такой интересный пляж. Дикий какой-то. Так, стоп, 70, обгон запрещен. Він дуже, дуже схожий от Корсика. Ну, я думаю, всі острова, які знаходяться в Середземному, вони схожі друг на друга. Був на Ібіці, був на Тенеріфі і от зараз на Корсикі. Схожі по своїй архітектурі. Звичайно, внимание, от я на зарядки. Ну, думаю, тут все развито. Я имею в виду, если у тебя электроавто, думаю, все окей. Потому что электромашина я видел. Зои видел, Анлиф видел. Это уже подъемчик затяжной, горы. Так, заехал я на заправку. Залишається, так, проїхали 422, залишається, ну, вже одна четверта залишається, тому краще заправляти. Треба враховувати, що це гори, а коли гори, то є підйом, а коли є підйом, то є консомасьон, як говорять французи. Мото бере більш, ніж потрібно. Жох? А, Софи, онс, кілька, са? Онс. Мерсі боку. Бонжоне. Так, що у нас тут є? Ага. Мотоцикл, ні, це не для мотоцикла.